десь, мабуть, в трьох серіях, в общем, наш підрозділ участвував Чорнобаївських. Чорнобаївка, то, що зараз відео гуляє, де КАМАЗи, оце от наші побратими почали, а ми туди додали їм. Парус 15, заняття огнівою. Рубка 95, прицел 500. Готовий. Кабіну. Ложим нормально. Три міномети працювали, кришу зняли і прямо туди положили. 10 огонь! 10 огонь по цілі! 10 снарядів огонь! 10. Поки ми тут захищаємо терени Миколаївщини, то ворог не дойде ні в Миколаїв, ні в Одесу. Сюди їх ніхто не пусте, а ми будемо тільки тіснити, і скоро і Херсон буде наш. Перемога за нами.